to drop on top of a red carpet. Two stars, get your heart hit hardest. Alive in the West is us. Neck is crushed, the best. But what's up? What's up? Ice bling like baby. In the club shady. Jack a Mac, your old lady. What up? This way, this bay. Hold he's at your waistline. Next time you pay me. Привіт! Мене звати Олександр Федченко, а ви дивитесь найголовніше автомобільне шоу нашої країни «Перша передача». Сьогодні у нас на іспиті величезний семимісний сарай, на якому без проблем можна під'їхати, наприклад, під Верховну Раду, під знак «Зупинка заборонена» і жоден поліцмен до вас точно не підійде, тому що буде впевнений за кермом справжній народний депутат. Також на цьому автомобілі можна зупинитися посеред дороги в лівому ряду і вам ніхто не засигналить, тому що подумають, в автомобілі озброєні люди, ну, охоронці якого-небудь серйозного чолов'яги. Зустрічайте! Оновлений автомобіль-загадка – це Mercedes GLS. Сьогодні в програмі. Перша передача – це не рекламний продукт, і тому все, що ви почуєте і побачите в нашому ефірі – це суб'єктивне бачення всієї нашої редакції. У нас сьогодні на тесті Mercedes GLS. Поїхали! Mercedes GLS – це наступна генерація дуже популярного в наших краях Mercedes GL. Повірте, деякі німці навіть не здогадуються, що Mercedes кліпа такі трактори на своїх заводах. GL робився виключно в Америці і виключно для американських товстунів. Ще ці машини полюбляють у Британії. Що стосується України, тут так історично склалося, що любов до величезних позашляховиків у нашого водія безмежна. У нас сьогодні GLS з 3-літровим турбодизелем. Це найменш потужний всіх можливих, яких тільки можна придбати на нашому українському ринку. Видає він 249 кінських сил і працює із 9-ступеневим автоматом. У 2009 році GL отримав невеличкий рестайлінг, а у 12-му повністю обновився. А от наша модель тепер навіть називається інакше. GLS, що вказує до приналежності до S-класу, абревіатура GL в перекладі Гелендваген нагадує, що це позашляховик. Мені чомусь здається, що цьому GLS до S-класу як пішки до Берліну. Але давайте подивимося більш детально. Можливо, я чогось просто не догледі. Давайте подивимося на зазори. Це найголовніший такий критерій будь-якого лакшері автомобілю. Бачите, двері все ж таки посаджені нижче, аніж крило. Тут теж все дуже добре видно. Тут взагалі-то двері вище стоять, да, чим аніж крило. Окрім цього, у ці резинки, ну дивіться, в принципі, да, це добре, що вони тут є, вони захищають від пилюки і так далі. Ну як вони виконані? Це лакшері. Я не думаю. Це якби звичайний молдінг, але дивіться, як він грає. Я можу просто подковернути його зараз пальцями, і ви зараз побачите, що він там тримається на маленькій кліпсі. Якщо я трошечки зараз нажму сильніше, він просто зламається. Я впевнений, що через там декілька десятків кілометрів, можливо, ну я не знаю, скільки він пройде, але ця штука просто відірветься і потрібно буде саджати її на клей. Накладена резинка одна на одну. Але в захист Mercedes-Benz хочу сказати, що на цьому автомобілі будь-яка накладка, будь-яка декоративна панель, от як, наприклад, ця, вона зроблена не із пластмаси. Це справжній алюміній, друзі, ми вже перевірили нашим спеціальним приладом. Усі всі накладки спереду, значки в автомобілі, всі ручки, все у нас із алюмінію і справжнього дерева. Тим самим компанія Mercedes підтверджує, що це справжні лакшері і що вони використовують тільки найкращі і тільки найдорожчі матеріали. Привіт, Тарас. Здравствуй, Саша. Да, действительно, я очень беспокоюсь по этому поводу, для того, чтобы не наговорить каких-то глупостей, но, надеюсь, не окунусь лицом в одно место. Лакшери-сегмент. Я не знаю таких слов, так что смотри туда. Проработав множество прайсов, каталогов, всего остального, хочу сделать такое вот резюме. Этот автомобиль можно уничтожать на любых дорогах, не жалеть его. Ну, во-первых, подвеска здесь никак не отличается от предыдущего GLE, который начал выпускаться с 2013 года. Во-вторых, обслужить его можно, ну, я не знаю, за 3000 гривен это просто потолок. Почему? Потому что рычаг... За миску вареников, ты любишь. За миску вареников, да. Потому что, вот, допустим, верхний рычаг, как говорится, рогатый, да, он стоит
стоит порядка 1800 гривен. Уже в хороших, нормальных производителях. Вот этот вот такой вот пугающий дебелый рычаг, алюминиевый, стоит всего-навсего 6000 гривен. Ну, представьте себе, вы себе уже решаете полностью вопрос по подвеске за 12000 гривен с двух сторон. Я уже молчу про то, что здесь можно менять и сайлентблоки, и шаровые опоры. Единственное, что не повезло, это с амортизаторами передними. Они идут только в оригинале, да, и стоимость амортизатора составляет порядка 26 тысяч гривен одного. А я думаю, все знают, что если проблема есть какая-то с пневматикой с одной стороны, то надо этих пневматики менять две. Не знаю, як для вас, а для мене розпочинається найулюбленіша частина нашої програми, тому що ми приїхали на бездоріжжя на нашому лакшері позашляховику. Траса, ми вибрали трасу доволі складну, навіть щоб сюди доїхати, вже ми відчули труднощі, але є надія, що наш позашляховик все ж таки справиться з нашим завданням, тому що, ну що казати, це автомобіль родич Гелендвагена. Підвіску вмикаємо в режим бездоріжжя, піднімаємо її максимально, це більше 30 сантиметрів. Поїхали! Зараз ми імітуємо ситуацію, начебто ми їдемо по якимось дюнам, по пустелі. Ну, наприклад, це Дубай, бачите? Сипучі піски. Вона продовжує їхати. Поки що я проблем яких серйозних не відчуваю. Ну що ж таке? Давай. Як бачите, на своїх екранах як вона старається. Давай. Ну! Як бачимо, далі ми не їдемо. Електроніка не дала мені можливості виїхати. Як ви бачите, тут пісок і є небезпека, що ми просто тут можемо засісти назавжди. Оу, діагональне вивішування. Я підвішений у повітрі. Як ви бачите, машина бовтається у повітрі. Це, до речі, дуже складне зараз завдання для нього, тому що п'ятно контакту тільки на двох колесах. І зараз ми побачимо, як вона зможе вибратися. Ну як? Я відчуваю якісь фантастичні мене відчуття, чесно кажучи. Є опасіння, що ми тут залишимося назавжди. Друзья, есть элементы по задней части автомобиля, которые совсем поставили рекорд в линейке Mercedes. Это поперечный рычаг этого автомобиля. Этот рычаг стоит 1000 гривен. Качественного производителя стоит 1000 гривен. Друзья, рекордсмен по задней подвеске – это вот этот вот рычаг. Его стоимость составляет 8000 гривен. Но это самый, наверное, дорогой элемент. По поводу амортизатора все то же самое. Если здесь потечет у вас, да, или будет какая-то проблема с одним из амортизаторов, то вы, скорее всего, примените сюда оригинал, который стоит порядка 15-17 тысяч гривен. Где-то поломки по подвеске начинаются после 170 тысяч. Но я думаю, что вы знаете, что как бы в наших реалиях 170 тысяч – это несколько лет эксплуатации автомобиля. Але я хочу сказати доволі таку важливу інформацію. Не думайте, якщо це Mercedes-Benz, то всі запчастини, всі агрегати будуть ходити віками. Це зовсім нічого не означає. Якщо подивитися на цей амортизатор, лівий, задній, автомобіль зовсім без пробігу, тільки пройшов обкатку, але він вже потік, друзі. Це нічого не означає, зовсім нічого. Це все міняється по гарантії, ніяких проблем у вас точно не буде, але це все ще раз доводить, що потрібно купувати тільки офіційні автомобілі з гарантією. Тоді ви можете без проблем їздити на таких дорогих машинах і бути повністю застрахованим від виробничого браку. Відчуття від водіння в цьому Mercedes, вони реально прекрасні. Я не відчуваю жодним чином, що я керую величезним сараєм, друзі.
семимісним сараєм з таким величезними габаритами, який важить 2,5 тонни. Я думаю, щоб досягти такого результату, інженерам потрібно було дуже сильно старатися. І вони це змогли зробити. З одного боку, все тут дуже добре. Дорога шкіра, дерево, алюміній. Але з іншого, якщо подивитися на деякі елементи, то просто в мене, як ведучого, немає слів. Подивіться, будь ласка, на блок клімат-контролю. Справа в тому, що точно такі крутилки я бачив в автомобілі ще 2006 року. Як бачите, зараз вже 18-й, практично нічого не змінилося. При повороті вони видають такий скриплячий, неприємний звук, а зроблені з якогось просто дешевого пластику. Це явно не рівень Mercedes-Benz, і тим більше це зовсім не S-клас. Цей автомобіль робився спеціально для американського ринку, а це значить, що він робився спеціально для тих людей, які люблять подорожувати. Як на мене, це один із найкомфортніших позашляховиків, які тільки були в нашій програмі. А зараз, друзі, ми проведемо ще один експеримент над нашим автомобілем. Як завжди, я сяду на задній ряд сидінь і сяду за собою. Якщо ми порівнюємо цей автомобіль з S-класом, а все ж таки це GLS, то мушу сказати, що якщо спереду на місці водія чи його пасажира ще трошки відчувається лакшері, то ззаду зовсім нічого не вказує на лакшері на задньому дивані. Навіть підлокітник, дивіться, він наскільки простий, я не розумію, тут нема жодної кнопки, жодного управління. Єдине, що ми маємо на задньому дивані, це кліматична система, це підігрів сидінь і розетка на 12 вольт. Так, це дуже приємно, але навіть USB роз'єма тут, друзі, немає. На рахунок місця, як ви бачите, не так його тут і багато. Мої коліна, вже принаймні практично впираються в переднє сидіння. Напевно, все це зроблено для того, щоб впихнути в цей автомобіль ще й третій ряд сидінь. Американці дуже полюбляють возити своїх дітей, собак, котів і так далі подібне. Можете самі подивитися, що це не машина, а справжня вантажівка. Тут більше 600 літрів можна сюди вантажу загрузити, і це без проблем. Під фальшполом у нас докатка, не дивлячись на те, на розмір автомобіля, все ж таки вони не змогли сюди покласти справжні колеса. А ми вже бачимо, що тут все зроблено для третього ряду сидінь, бачите, м'які підлокітники, і для музики, щоб ви могли із комфортом подорожувати на третьому ряді сидінь. То ви можете загрузити всіх, принаймні 8 чоловік сюди влізе, і ось зробити так, натискаючи на кнопки, у вас додаткові 2 сидіння з'являються. Що ж, смертельний номер. Бачите, я навіть звідси можу регулювати і піднімати сидіння. Ось так? Дійсно так? Це дуже складно, як на мене. Я заліз сюди без проблем. По зросту я без проблем сюди поміщаюся, я можу тут сидіти, і дійсно третій ряд сидінь у Mercedes GLS, він справжній, він не дитячий, він не собачий, не котячий. І навіть хлопці з таким зростом можуть тут без проблем розміститися і проїхати пару сот кілометрів, так точно. Оп, от халера, чорта лисого. Подивіться, як це все виглядає. Чесно кажучи, не дуже естетично для автомобіля за такі гроші. Фух, поїхали далі. Я краще за кермо. I dare you to lose control. I dare you to buy your soul. I dare you to give.
враховувати той факт. Машина дуже тяжка, 2,5 тонни, машина величезна, і у вас можуть бути проблеми саме з базою цього автомобілю. Ви можете сісти легко, посадити її на пузо. Ось тоді, дійсно, вам потрібно буде бігти за трактором. Чесно кажучи, хотіли посадити цю машину в піску і показати вам, що на GLS все ж таки не потрібно їхати на серйозне бездоріжжя. Але, як ви бачите, ну, у нас нічого не вийшло. Електронні системи, як ви бачите, працюють доволі адекватно. В критичних ситуаціях система приймала правильні рішення. І це мене дійсно дуже здивувало. Ми продовжимо їхати. О, дивіться, що твориться. Ви знаєте, ми вже закінчили, в принципі, зйомку. І наостанок вирішили переїхати гірку. Але все! Ми сіли! А я ще трошки підштовхнути. А що тепер робити? Є у нас один малесенький шанс. Мені здається, що ця машина ще може трошки піднятися. Опа! Ось вам і GLS, друзі. Ну, мені здається, ми зараз все ж таки втерли носа тим людям, які, ну, кажуть, весь інтернет, в принципі, забити інформацію, які кажуть, що GLS – це зовсім не позашляховик, да? Як можна взагалі на ньому їхати на якесь бездоріжжя? В ньому нема позашляхових властивостей. Я думаю, вже все. Чесно кажучи, я тут зберігав якийсь спокій, тому що, ну, а що робити? Кричати, валувати тут караул? Тут нікого нема, друзі. І найближче село, ну, за декілька кілометрів. Але нам вдалося вирватися, нам вдалося вибратися. І це завдячуючи все ж таки цьому електронному повному приводу. І завдячуючи тому, що в мене все ж таки ще залишалося декілька сантиметрів, щоб підняти цей автомобіль. Ви бачите, як важливо мати ще додаткових декілька сантиметрів. Итак, друзья, трехлитровый двигатель системы BlueTEC. Это дополнительный фильтр, который дожигает не только CO, да, не только сажу, а тот, который дожигает NOx, который присутствует в выхлопных газах. Были случаи, когда владельцы Мерседесов проезжали на этом железе до 1 000 000 км пробега. Топливные форсунки. Проблема самая, как бы, дорогая, проблема, как бы, самая чаще встречающая. Ты знаешь, мне кажется, это проблема не Мерседеса, а проблема нашего палива. Эти форсунки только на свалку. Ихняя замена. Стоимость форсунки, ну, сложно как бы обозначить. Это надо все-таки узнавать, наверное, официального дилера. Но цена очень недешевая. От нагара, залипание лопаток турбины. И когда у вас уже сервопривод, который вращает лопатки турбины, не справляется с этой проблемой, так он просто-напросто сгорает. Это зависит от качества применяемого масла и от качества той соляры, которую вы заливаете в топливный бак своего автомобиля. Закоксовывается выхлопная система двигателя, а клапан EGR, вы знаете, это и есть элемент выхлопной системы. Он тоже останавливается в одном положении из-за того, что клапанец в нем именно не двигается. И у вас идет либо же переизбыток выхлопных газов в впускной коллектор, либо же наоборот у вас нету поступления выхлопных газов в впускной коллектор. Из-за этого двигатель становится в аварийный режим, и у вас автомобиль просто-напросто не едет. Опять же, хочу повториться, это не есть конкретно проблема этого автомобиля, это проблема нашего топлива, которое поставляется на наш рынок. А чем можно этот клапан просто чик-чик? Да, он поддается заглушке, он поддается, как Саша уже показал, ампутации. Все, что касательно будет описано проблем, это действительно, как ты, Саша, сказал, один случай на миллион. И зараз мы побачимо, наскільки добре фарбують німці цю машину. Почнемо з капоту. В середньому капот пофарбований саме від 115 до 145. Ну, ось я просто показую, дивіться. 140 мікрон. 163. Уявляєте? Це один із найліпших результатів, які коли-небудь потрапляли до нашої програми «Перша передача». Ever since I was a young and only thing I know, even though you got bread, you can always get more, cause it's all about the money, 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 all about the money, money, money. I do this for my hustlers, the hustle all day, my strugglers that know all their customers' full name, cause it's all about the money, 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 all about the money, money, money.
Ну а зараз ми заміряємо динамічні характеристики нашого автомобілю. І для порівняння ми візьмемо головного конкурента Mercedes GLS – Range Rover Vogue з подібним трьохлітровим мотором і нахабним водієм, з яким ми вже знайомилися в наших минулих програмах. Ей, друже! В тебе сьогодні буде невдалий день. Судячи по твоїй машині, в тебе невдале життя. І, напевно, живеш на сервісі. Та ти знаєш, скільки ця лялька коштує? 200 тисяч баксів. Через 2 роки вона буде коштувати кілограм гарбузів. Ну ти бовдур. Телепень. Ну що, заб'ємося на сотку? Готуйся нюхати пилюку. По машинам. Цей бовдур думає, що зможе обігнати мій Мерседес. От пришелепкувати, да? Що ж, зараз ми побачимо, що у нас там по динамічних характеристиках. Як завжди, ми не будемо нічим користуватися, але я переведу цей автомобіль в режим спорт. Кажуть, що для мерседесів це дуже важливо, друзі. Давай! Ух! Стрельнули, чуєш? Ну що ж, тепер ви знаєте, хто тут папа. Я взагалі не чув двигуна. Цей розгін, він якось так легко пройшов. Оп, і вже 100 км за годину. 8,6, друзі, такий результат в мого Мерседеса. Що там в Range Rover, я не знаю, напевно, 15 чи 18, можливо. Зараз побачимо. Але він попав мені на 100 баксів. Це 100%. Мушу сказати, що в місті його потужності, ну, вистачить вам заочить. Я натискаю педаль газу, бачите, зараз у нас вже 160 км за годину. Я надіюся, поліцейські це не бачать. І всього лише 2,5 тисячі обертів за хвилину. Це означає лише одне, що розхід навіть на такій швидкості у вас буде мінімальний, друзі. Я вже шукав тут електродвигун, можливо, думаю, з Тесли щось спіонерили, так? Но нічого не знайшов. Що можу сказати про цю машину? Дійсно, автомобіль коштує уваги вашої. Вона стала набагато краще, аніж старенький GL. Краще у всьому, у дизайні. У дизайні інтер'єру. Він зараз взагалі дуже сучасний став. За кермом такого автомобіля може бути як власник, який кайфує від справжнього комфортного і класного драйву, так і його охорона, друзі, яка буде захищати свого боса, який їде обов'язково на Range Rover Vogue. З вами був Олександр Федченко і вся наша команда першої передачі. Як завжди, наголошую вам, що не забувайте заходити на наш Facebook «Перша передача в Україні». Там є дуже багато цікавого відео, вам сподобається. Також, друзі, не забувайте, що якщо ви пропустили який-небудь випуск програми першої передачі, його можна знайти на нашому YouTube-каналі «Перша передача Україна». Всього найкращого! Це найголовніше автомобільне шоу нашої України. До нових зустрічей! Ну і наостанок, друзі, зараз ми будемо дарувати 4 літра моторного мастила для вашого автомобіля. Я точно знаю, що деякі люди дивляться наше автомобільне шоу заради цього моменту. Ну що ж, дивіться, що в мене тут навколо. Запам'ятайте, оці монстри, їх поставили сюди як орієнтир, щоб ви змогли з легкістю знайти моторне мастило. Тут є мобільний телефон, знайдіть її, зателефонуйте за цим мобільним телефоном і обов'язково зробіть селфі на цьому місці і прийшліть його на наш Facebook «Перша передача України». Ну і потім я вам подарую вже справжні 4 літра моторного мастила для вашого автомобілю. Ну що ж, лопата тут мені не потрібно, тому що я сховаю мастила ось під цими кущами. Оп! Справа зроблена. Приїжджайте на це місце, знаходьте банку, пусту банку від моторних мастил і отримуйте від нашої програми 4 літра справжнього якісного масла для вашого автомобіля. Ось на цьому все. Я бажаю вам успіху!